Ну, ми з вами попам'ятаємо, ну, СССР помним. так. Да, но тогда не извели до экономического коллапса эту страну с помощью І санкций. так, і ні. Це все ж таки це була катастрофа, спричинена управлінням і корозією структури управління. Мгм. Зараз відбувається щось схоже в Росії. В них треба щось робити з системою управління, і я не бачу, що вони готові ухвалювати Она ці неэффективная рішення. система, это точно. Но вопрос в том, что очень много денег. Інша Это справа. закрывается деньгами. всё. Інша справа, наскільки все ж таки система, соціальна, економічна система Радянського Союзу була набагато складніша, ніж сучасна російська. І навіть для сучасної російської системи те, що система управління російська, її вистачало. Чи вистачає зараз, я сказати не можу, бо я погано уявляю стан Ну, російського. мне кажется, там, суспільства смотрите, зараз. там, вот я за 5 лет живу в Украине, до этого я представляю, что там происходит, да? Все, да, у них очень неэффективное управление, у них все плохо, воруют кругом, там, миллиардами, там, находят квартиры, забитые наличными деньгами, все это, да, все это правда. Но вот настолько большой поток западных денег через газ и нефть, да, со всего мира, это 90% всего этого, да? То есть Запад, то есть мы кормим вот это племя, которое спокойно идет убивать других людей, руководствуясь своими представлениями о том, что они могут просто лишить человека жизни, страну, существования и так далее. Запад их кормит, они закрывают все свои неэффективности огромным количеством денег, запредельным просто сотнями миллиардов долларов, да? И вот этот тупик, из которого я выхода не вижу. Ну, может, вы видите? Пока. Знову ж, йде ускладнення структури російського суспільства. І одночасне спрощення системи управління. Це зумовлює накопичення протиріч. Мгм. Так само, як було в Радянському Союзі. Мгм. Саме усвідомлення ось того, що це відбувається, зараз спонукало до цієї псевдореформи конституційної і того іншого. Ну, как бы зацементировать, чтобы Ну, держалось, Так да? в тому і справа, що це погане рішення. Це не рішення, це суцільний треш. Але щось з цим треба робити. Якщо вони це бачать, то це вже об'єктивна Но реальність. вам не кажется, что вот это ускорение процесса, который приведет либо к внешней войне, либо к внешней войне и внутреннему кризису в России? И так далее? Скоріш це буде якась внутрішня криза, якісь внутрішні процеси. То есть вы не думаете, что он кинется на Украину? Ну, там я не бачу тут ресурсу. Забагато людей вже залучено в силові структури. Просто це неможливо. Хоча, знову ж, я повторюю, це поза межами Приказ он раціональності. может отдать? Абсолютно, це поза межами раціональності. Зараз дві такі великі тенденції в російському суспільстві. Це ненависть до України і до Заходу Да. одночасно, але водночас зростає ненависть така до Путіна особисто. Тому наказ він може віддати, але що буде з цим наказом, це вже інше питання. Я не певен, що їхня система управління потягне зараз зовнішню таку Большую війну. серйозну війну, так. Бо в них більше людей залучено в різноманітні поліцейські структури, ніж у військові.